друзі, знайомтеся, цей красивий юний українець Артем Ольшанецький, учасник конкурсу «Вірші дитини для неньки України». А скажи мені, Артем, ти вперше написав свого вірша? Я ніколи не писав вірші, але коли я почув про такий конкурс на каналі ТТБ, то одразу захотів. А ти сам написав вірш? Мені допомагала мама. Ну що ж, друзі, тоді давайте послухаємо вірша нашого учасника. Українець я, козак, це, напевно, знає всяк. Шабельку візьму я в руки, землінці не буде муки. Тільки буде град дощу, цього дуже я хочу. Щоб змив він ворогів, а залишив нам братів. Щоб землінка цвіла, цього дуже хочу я. Друзі, це був справжній козак Артем Ольшанецький, село Меслова Підволочиського району. Запам'ятайте, як виглядають справжні козаки.